вічно. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. І товаришу мій, ти навіки заснув спокійно. Хочу подякувати пану Голкуну за те, що він виступив меценатом наших дошок і залишається доброю вашу вихованці школи. Навіки залишаються в цій школі, і дітки будуть бачити їхні подвиги. Пам'ятання. Вони залишаться завжди в наших серцях, в нашій пам'яті. Кожного дня ми маємо згадувати ту ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Це мільйони загиблих, репресованих, закатованих. Це ми знаємо з власної історії. І товаришу мій, ти навіки. Кров свята зелененьку траву запрапор.